Епотажний американський мільярдер, який цього разу приміряв на себе роль серйозного геополітичного гравця світового рівня, взагалі не згадав про Україну. Водночас Трамп заявив про намір жити у мирі і дружбі з Росією. Мовляв, попри розбіжності у поглядах з офіційною Москвою він вірить у можливість зниження напруги. Щоправда, робити це Дональд Трамп, за власними словами, збирається з позиції сили. Щодо Росії Трамп сказав, що потрібно подивитися, які є спільні інтереси і можливості для співпраці. Але також додав, якщо компромісу із Росією не буде знайдено, то він просто залишить стіл переговорів. Тобто його висловлювання суперечить одне одне. Одному і такі не конкретні, що з них навряд чи можна зробити серйозні висновки. У разі обрання його президентом Трамп обіцяє, що союзникам США в Європі і Азії доведеться самим дбати про свою безпеку, якщо вони не виявлять готовність більше платити за захист з боку США. Вони дивляться на США як на слабаків і тих, хто все прощає, тому не відчувають необхідність виконувати свої зобов'язання перед нами у НАТО. Наприклад, лише 4 з 28 членів, окрім Америки, витрачають необхідний мінімум 2% ВВП на оборону. У запасі у Трампа, нібито вже навіть є рецепт усунення головної загрози світовій безпеці. Він рішуче налаштований побороти усіх терористів. у мене простий меседж до ісламської держави. Їхні дні вже злічені. Я не скажу їм, коли і у який спосіб це станеться, і де зникне, якщо я стану президентом. If I'm Я Думаю, що це ілюзія. Ми вже побачили, що ці асиметричні війни не так просто виграти у боротьбі проти повстанців або проти терористичних організацій. Навіть найбільша військова сила не може їх просто так перемогти. Тож європейців Трамп своїми заявами не здивував, а радше ще більше зміцнив їхній скепсис щодо цього претендента на посаду господаря Білого Дому.